Вітаю! В ефірі 21-го каналу «Ужгород» спецвипуск програми «Деталі». Сьогодні в Україні відбулося голосування на позачергових парламентських виборах, підготовка до яких тривала усього 2 місяці. Тож у кандидатів-мажоритарників та політичних сил було зовсім мало часу, аби в повній мірі презентувати свої програми. Відтак, протягом передвиборчого періоду учасники перегонів вдавалися до різних форм та методів впливу та боротьби за голос. Не обійшлося і без порушень виборчого законодавства. Зрештою, оцінку діям нечесних гравців, сподіваємось, дадуть правоохоронні органи. А ми пропонуємо вашій увазі огляд подій дня голосування на Закарпатті, в Ужгороді, зокрема. На Закарпатті лише одна виборча дільниця в окрузі номер 71 у селі Глибокий Потік відкрилася невчасно о 8.12. На Виноградівщині у зв'язку з нічною грозою кілька виборчих дільниць округу номер 73 розпочали роботу без світла. Усі інші відкрилися вчасно, першими, як завжди, голосували члени виборчих комісій. Як відбувалося голосування на дільницях 68 округу, бачила Катерина Хижняк. Усього в межах округу номер 68, що включає Ужгород, Ужгородський район і місто Чоп, 144 дільниці. Роботу вони розпочали вчасно. Серед них дільниця номер 210-730, що знаходиться у приміщенні Ужгородської спеціалізованої школи номер 3. Там зауважили, що свідомі виборці завчасно перевіряли, чи внесені вони у списки, тож на початку роботи скарг щодо цього не виникало. Прогнозують, що кінцева явка складе близько 67%, як було на президентських виборах. Загальна кількість виборців 1238. На 11 годину проголосувало 162 виборці, це у процентному відношенні 13%. Це переважно люди похилого літнього віку, але вони свідомі. Справа в тім, що молодь ще трошки відпочиває і більша очікуваність виборців друга половина дня. Період роботи дільничої виборчої комісії за законом кожен виборець мав право перевірити себе, чи він є в списку. І були такі люди, які приходили на дільницю і вони дивилися список, чи вони є. Вранці злагоджено та без порушень волевиявлення відбувалося і на дільниці номер 210-731, що знаходиться у приміщенні лінгвістичної гімназії імені Тараса Шевченка. Розповідають, що їх найстаршому виборцю 102 роки і віддати свій голос він приходив самостійно. Ранкова активність виборців на цій ДВК невисока, що пов'язують із присутністю виборців на богослужіннях. На 12.00 у нас проголосувало вже 216 людей, а всього у списку виборців 1152 людини. На дому у нас голосують 4 людини. Я думаю, що десь біля години або другої години дня повинен бути самий пік. А може вже біля 16.00, коли всі люди будуть з церкви повертатися, тоді буде самий наплив. Часто на дільницях можна зустріти виборців із дітьми. Відрадно, що краяни своїм прикладом вчать молоде покоління бути активними та не залишатися осторонь голосування. Ужгородці розуміють важливість кожного голосу, тож активно йдуть на дільниці та розповідають, що вплинуло на їх вибір. Ми вибираємо своє будуче. Так що ми вже, в принципі, доживаємо свій вік. Як кажуть, ми ще не вмираємо, ми живемо, але в нас є внуки. Я вже не кажу про дітей, хоча б внуки, аби вони не їздили по заробітках. Я недалеко живу, мені не лень. У нас є куча народу, якому лень, якому лень працювати, якому лень викинути бичок в мусорне відро, якому лень проголосувати. Якщо не голосувати, так треба збиратися, уїжджати там, в той регіон, де краще життя. Да? Або ти тут живеш і робиш, стараєшся щось робити, або треба уїжджати і старатися десь в іншому місці. Важливо, бо це судьба держави вирішується зараз. Я давно готовий до того вже, бо я бачу, як розвивається ситуація в Україні. Ми повинні рішити вже на кінець-то нашу державу, щоб йшла в правильне русло. Я думаю, що зараз люди будуть голосувати за молодь, яка буде приймати нормальні, правильні рішення, і ми будемо жити краще. Важливо приходити голосувати на дільницю, тому що ми, молодь, обираємо владу, яка буде в нас на наступні 5 років. Відповідно, якщо ми будемо жити в цій країні, плануємо тут працювати, то я певен, що ми зобов'язані прийти і проголосувати. На мій вибір вплинуло, власне, інформація, новини, а також програмні засади тієї політичної сили, за яку буду віддавати свій голос. Від цього залежить наше життя. Тим паче, що ми переселенці, ми дуже активно участвуємо.
у цьому процесі завжди. Зараз у нас такий відповідальний період в державі, коли дійсно можна поміняти політичний розклад у Верховній Раді, адже парламент є визначальним органом, який приймає закони, тобто створює правила гри для майбутнього в нашій державі. Відповідно, треба зробити свідомий вибір, правильний. Штаби різних політичних сил почали роботу що на світанку. Представники фіксували порушення і оперативно передавали їх правоохоронним органам. Розказати про свою роботу погодилися не всі. На наш запит серед 6 політичних сил відповіли тільки 2. Коли закінчиться робота обласного штабу, сьогоднішнім днем виміряти неможливо, бо я думаю, що це буде завтра, або, скоріш за все, післязавтра, коли зведуться всі дані. Зрозуміло, що всі штаби розпочали роботу ще до 8-ї години для того, щоб проконтролювати відкриття виборчих дільниць, щоб проконтролювати те, щоб ті, в першу чергу, представники від нашої політичної сили, від Батьківщини, які мали бути на дільниці, щоб вони вийшли. Зараз робота йде в такому, ну, звичайному режимі, в принципі, збирається просто статистична інформація у цифри по явці. Мені поки що невідомо про якісь серйозні порушення і фіксацію нашими спостерігачами. Була інформація про, скажімо так, деякі підозрілі автобуси. Була підстава думати, що може бути така річ, як карусель. Ну, ми за ними спостерігаємо, куди вони як рухаються. Знаю, що є певні випадки в Віршавському районі, там іде мова про те, що нібито вкинули бюлетні. Наразі на штабі з самого ранку, сьогодні з 8 години, працює ціла команда волонтерів. Вони збирають інформацію і ведуть паралельний підрахунок щодо явки на виборах по Закарпаттю щодо фіксації порушень виборчого законодавства і, власне, ведуть статистику для інформування людей. Були звернення про масовий підкуп виборців на 71-му окрузі, про підвезення та, можливу, проплату виборців ромської національності, буквально групами людей завозили на дільниці. Також на 69-му та 70-му округах, зокрема. Також фотографування бюлетенів на 68-му окрузі були зафіксовані, що цілком може свідчити про те, що виборець є підкупленим. Ну і загалом про усі ці події, які були зафіксовані, складені відповідні акти, скарги і подані до Національної поліції. Також кричущі порушення були зафіксовані у так званий день тиші. Не обійшлося і без використання брудних технологій. В принципі, порушення починалися ще до цього дня, тобто дуже багато порушень було зафіксовано ще вчора у день тиші, так званий. Так, ми фіксували факт розповсюдження агітації у день тиші і, зокрема, навіть у день виборів за тих чи інших конкретних кандидатів. Про це теж складені відповідні акти. Дуже багато брудної політики було застосовано на передвиборній агітації, зокрема, які дискредитують начебто роботу наших кандидатів і видання себе за кандидатів від політичної партії «Слуга народу» та надання виборцям неправдивої інформації про їхню причетність до нашої політичної сили. Суспільство втомилося від пустих обіцянок політиків і бачить у голосуванні можливість змінити життя на краще. Закарпатці, зокрема, Ужгородці наголошують на необхідності зробити вибір, проголосувати. Розповідають, чого очікують від результатів волевиявлення. Треба вже когось зібрати нормального чоловіка, щоб вже було, вже як має бути, нерви не трепати. А то тут і копійки заробляєш, не знаємо, з чого починати. Чи квартиру платити, чи жити, чи лягати туди. То треба щось міняти в державі. Що очікуєте після виборів? Повищення благосостояння. Ми вибираємо владу для себе, ми будемо при ній жити, вони будуть нами керувати, так якби можна назвати це. Ну як же, щоб було майбутнє наше краще. Ну для того, щоб висловити свій голос, щоб покращити щось в країні. Чого очікуєте, яких результатів? Результатів, що буде все краще. Ну, що вони мають право на вибір і повинні вибирати, тому що тільки після того вони можуть бути незадоволені владою, після того, як вони її вибирають. Якщо ніхто не ходить на вибори, то, а потім задоволені пізніше, то вони не мають права бути незадоволеними. Так, ми вже проголосували. Вибір, звичайно, є, але кожен приймає своє рішення і якби керується якимись своїми поглядами. Ми завжди так, ну, це вже традиція. Традиція така сімейна. А потім самого йдемо ранку на прогулянку. Ми орієнтувалися на політичну силу, яка буде відстоювати інтереси України, тобто проукраїнська, не проросійська, а проукраїнська.
От такий був вибір. Ну, я підтримую чоловіка все. За даними ЦВК, явка на Закарпатті – одна з найнижчих в Україні. Як і на попередніх президентських виборах, більшість закарпатців проігнорували голосування. Станом на 16:00 проголосувало всього трохи більше 30% виборців. На момент виходу випуску в ефір остаточні результати явки виборців Закарпатської області ще не надходили. Потік пропаганди, реклами в соціальних мережах, агітаційних матеріалів у ЗМІ та білбордах, грошей на передвиборчу агітацію, методи впливу на виборця. Натомість, як ми зазначали, явка на Закарпатті невисока. Знову постає питання – це пасивність чи відсутність вибору? Зрештою, Закарпаття традиційно голосує досить стримано, хоча незаполітизованим наш край назвати важко. Це означає те, що незначна кількість голосів може визначити переможця, тому що низька явка спричинює тим, що навіть різниця в 500 або 200 голосів може визначити того, хто отримує цей депутатський мандат, якщо ми говоримо по мажоритарній складовій. Агітація хоч і прихована, спостерігалася як вчора, так і сьогодні, безпосередньо в день голосування, хоча нервової атмосфери наразі не спостерігається. Градус напруги може різко підскочити вже під час підрахунків, каже політолог. Фейсбук і соціальні мережі, там контроль мінімальний, тому що залишаються пости, там зберегти або забезпечити день тиші надзвичайно складно. Можна сказати, що основні, будемо говорити, борди, ті, які були розміщені, вони були зняті, але ми зараз маємо таку, можна сказати, таємну, непряму агітацію, яка спостерігається на бордах, тобто з гаслами, які десь відображають того чи іншого кандидата. Штаби під час дня тиші вибудовують якусь стратегію і під час дня голосування, і з якимись неконкретними закликами від тих чи інших персон. Навіть, будемо говорити, це агітація взагалі відомих людей, які розміщуються в соціальних мережах. Голос буде важливим, і якраз підрахунок буде складний, тому що є два бюлетні, процес затягнеться набагато довше, ніж це відбувалося на президентській кампанії. Ми будемо результати, думаю, отримувати вже тільки після півночі із дільничних комісій, ну, якщо вони будуть потрапляти десь в штаби трошки раніше, але загалом після півночі ми будемо отримувати результати. Тому саме там буде безпосередня нервозність для того, щоб грамотно було підраховано, для того, щоб всі протоколи були підписані всіма членами дільничних комісій, щоб спостерігачі не пред'являли жодних претензій. Тобто там можливо спостерігатися певні таке нагнітання обстановки. Громадський порядок на дільницях забезпечувало близько 1300 правоохоронців. 40 звернень зареєстровано в журналі єдиного обліку головного управління Нацполіції в Закарпатській області станом на 18:00. Загалом громадяни повідомляють про незаконну агітацію, підкуп виборців, видачу бюлетеня без відповідного документа, спроби голосування за чужим документом, що засвідчує особу. За одним із звернень відкрито кримінальне провадження. Близько 14-ї години у поліцію надійшло повідомлення від громадянина, який повідомив про те, що йому стало відомо про замінування школи у селищі Середнє Ужгородського району. У даному приміщенні знаходиться дільнична виборча комісія, відбувався процес голосування. На місце події прибули працівники поліції, служби з надзвичайних ситуацій, вибухотехніки, кінологи та інші фахівці екстрених служб. Евакуації з місця не проводилося, зриву виборчого процесу не було, фахівці обстежили ретельно виборчу дільницю. На щастя, вибухівки та інших небезпечних предметів не знайдено. За даним фактом, поліція розпочала кримінальне провадження. Правова кваліфікація – стаття 259 Кримінального кодексу України. Це неправдиве повідомлення про замінування. Ближче до 19:00 поліція відкрила ще одне кримінальне провадження за фактом незаконного використання виборчих бюлетенів. Так у Рахові 61-річний місцевий мешканець намагався вкинути до скриньки для голосування аркуші паперу. Натомість видані йому виборчі бюлетені сховав до сумки та мав намір винести за межі дільниці. Дії чоловіка кваліфіковано за статтею 158-1 Кримінального кодексу України, тобто незаконне використання виборчого бюлетеня. Наразі уся інформація перевіряється, в разі її підтвердження винних буде притягнуто до відповідальності.
Проміжні підсумки ходу голосування на Закарпатті представила громадянська мережа «Опора». На дільницях 6 окружних виборчих комісій працюють незалежні спостерігачі, що до 18:00 вже зафіксували кілька поодиноких порушень. Загалом великі виборчі комісії, і не тільки, не забезпечені достатньою кількістю кабінок і урн для голосування. Це факт. Наприклад, на одній із дільниць взагалі члени комісії в селі Глибокий Потік вранці не вивісили інформаційні матеріали про партії, які висуваються у кандидатів. Після того, як наш спостерігач «Опори» зробив зауваження, все-таки в обід на цій дільниці з'явилися інформаційні матеріали. Також, наприклад, у селі Добринничі нашому спостерігачеві помилково видали 2 бюлетені, хоча він згідно закону мав мати 1. Ну, звичайно, наш спостерігач зразу це сказав, і відповідно тут він віддав бюлетень, але немає впевненості, що в селах, хто тимчасово змінив місце голосування, члени ДВК не видають по 2 бюлетені, на що, звичайно, вони не мають права. Вона має, згідно з законом, отримати тільки 1 виборчий бюлетень, саме за партійний список. На окрузі номер 68 спостерігачі «Опори» до поліції звернулися лише з приводу одного інциденту. Йдеться про те, що виборцеві, ймовірно, видали бюлетень за пред'явленням закордонного паспорту, а не паспорту громадянина України. Спірна ситуація виникла і щодо спецдільниці, яка утворена на тимчасовій основі у Закарпатській установі виконання покарань номер 9. Там 295 виборців, однак близько 215 з них не отримали бюлетень для голосування в одномандатному виборчому окрузі номер 68. Нам роз'яснили в окружній виборчій комісії, було прийнято рішення окружної виборчої комісії не видавати бюлетені тим людям, що перебувають в СІЗО, які не мають реєстрації в межах Ужгородського округу. Це трішки проблема того, що закон каже, що дійсно виборця, який не прописаний в межах округу і змінив місце голосування, йому видається лише один бюлетень, що так безперечно і є. Але, власне, люди, що перебувають в Ужгородському СІЗО, у них в списках виборців не значиться, що вони такі, які змінили місце голосування тимчасово. Тобто така трішки правова колізія, Центральна виборча комісія не роз'яснила. І от, наприклад, у Кіровоградській області на спецдільниці у СІЗО дали бюлетені і округу, і загальнодержавні бюлетені. Тож сьогодні, 21 липня, українці голосували на позачергових парламентських виборах. Дільниці працювали з 8:00 до 20:00. На Закарпатті діяло 6 округів, 811 виборчих дільниць, орієнтовна кількість виборців – 941 тисяча 988 осіб. Станом на 20:00 на 68-му окрузі усі 144 дільниці закрилися вчасно. Який механізм подальших дій ДВК та коли очікувати підсумків волевиявлення, розповіли в ОВК. Номер 68. Порушень значних не фіксувалося, тобто де-не-де спостерігачі складали акти про якісь там недостатню кількість виборчих скриньок, там, я не знаю, ще малі приміщення для голосування і так далі, такі матеріально-технічні невеличкі проблеми, яке не впливає загалом на результати голосування. Далі робота така, що вони спочатку опрацьовують списки виборців, тоді виборчі скриньки розпломбовують і всі бюлетні перераховують. Це все заносять відповідно в протоколи. Все пакують, там пропідписують, пропечатують і транспортують в окружну виборчу комісію. І результати голосування, не знаю, я маю надію, що остаточні 100% голосів несемо в електронну систему десь до 6 вечора понеділка. Українці в очікуванні результатів голосування на позачергових парламентських виборах. Остаточні результати будуть відомі за кілька днів, але відразу по закінченню голосування стали відомі попередні дані волевиявлення. Тож, за даними національного екзитполу, до парламенту проходять наступні партії. Політична партія «Слуга народу» – 43,9%, політична партія «Опозиційна платформа за життя» – 11,5%, політична партія «Європейська солідарність» – 8,9%, політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 7,6%, політична партія «Голос» – 6,3%, решта партій, за даними екзитполу, набирають менше 5%. На цьому все. Сподіваємося, ви зробили правильний вибір і новообраний депутатський корпус Верховної Ради України працюватиме на благо українського суспільства, розвиток держави і захисту її суверенності. До побачення.